У селі Холопів колишнього Горохівського району з вчорашнього дня розшукують маленьку дитину. Хлопчик, другокласник, пішов гуляти вчора о 5-й годині вечора і не повернувся. Наша журналістка Наталка Поліщук нині знаходиться у селі Холопів. Наталю, яку маєш наразі інформацію? Вітаю глядачі телеканалу «Аперес». Я зараз знаходжуся у селі Холонів колишнього Горохівського району. Вчора ввечері у цьому селі зник хлопчик 7 років. Це Матвій Полянський, і досі дитину шукають. Як розповіла мама хлопчика Наталія, виявили зникнення дитини десь приблизно о 9-й годині вечора, а пішов хлопчик з дому в обідню пору. Він протягом дня грався з дітьми на майданчику, потім відомо, що його бачили, як він прямував у напрямку лісу, а потім знову ж таки десь біля 9-ї години вечора хлопчика помітили у селі, так кажуть очевидці, але наразі дитини ніяк не можуть знайти. Зазначу, що у селі є багато водойм, а саме ставків. Зараз береги водойм і найближчий ліс прочищують правоохоронці і Нацгвардія. Відомо, що правоохоронців до роботи задіяно більше 100 людей. Також допомагають шукати дитину місцеві мешканці. Люди надіються, що хлопчик таки знайдеться. Наразі поки що це вся інформація. Студія. Дякую, Наталю. Нагадаємо, що у селі Холонів вчорашнього дня розшукують хлопчика, другокласника. Дитина була одягнена у спортивні штани синього кольору, кофту червоно-білого кольору, кросівки коричневого кольору, шапку з вушками та білими смужками, куртку чорна з капюшоном, зріст 150 см, худої тілобудови, коротко стрижене русяве волосся. На спині є родима пляма червоного кольору. Якщо комусь відома якась інформація про дитину, телефонуйте 102.